Хоч ворог і хоче забрати щасливе майбутнє наших дітей, але ми, освітяни, робимо все можливе для того, щоб забезпечити якісну освіту наших дітей. І цьому дуже сприяє STEM-освіта, яка наразі поширюється світом. STEM-освіта впроваджується в нашому закладі вже багато років. Для нас це, перш за все, командна робота, креативний педагог, відповідне освітне середовище. В нашому колективі є творча група, яка багато років запроваджує STEM-освіту. І для цього що нами зроблено? Розроблені методичні розробки для впровадження занять із конструювання, із прогресивних освітніх технологій щодо логіко-математичного розвитку. Створена матеріально-технічна база. Розроблено і впроваджується, починаючи з молодших груп, конструювання з металевого, дерев'яного, лего, конструювання з викидних матеріалів. На заняттях з математики вихователі впроваджують такі технології, як палички Кюйзенера, блоки Д'єнеша, геоконти Воскобовича. Це дуже сприяє якісній освіті. Наші випускники мають високий рівень досягнень, і це навіть відзначається вчителями початкових класів у школі. Як запроваджується STEM-освіта? Спочатку треба навчити людей, як працювати, створити методичну базу і створити відповідну матеріально-технічну базу. Для ефективного застосування STEM-методик в нашому закладі для того, щоб навчити педагогів, проведено було серію воркшопів, майстер-класів. Такі ж майстер-класи, воркшопи нашої творчої групи проведено для студентів Черкаського інституту педагогічного імені Богдана Хмельницького. Нещодавно на базі Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників було проведено STEM-тиждень, в якому ми взяли активну участь. Наша потужна команда, 8 спікерів, підготували відеопрезентації, відеоматеріали, методичні розробки. У рамках проведення цього тижня наша команда представила свої напрацювання з таких напрямків, як інженерія, дизайнерство, мейкерство і розвиток математичних здібностей дітей. Наші педагоги взяли активну участь в конкурсі, який проводився Черкаським обласним інститутом післядипломної освіти «Територія STEM». На цьому конкурсі ми поділилися своїм досвідом впровадження STEM-освіти. Сподіваємося, що наші розробки стали корисними освітянам міста, області, а також батькам. Крім цих конкурсів різних, в яких ми беремо участь, нами розроблені цифрові ресурси. Цими цифровими ресурсами ми ділимося з батьками, щоб освіта продовжувалася, щоб діти продовжували конструювати, продовжували розвиватися. Ми це все відправляємо їм на вайберські наші групи, розміщуємо на нашому сайті, де вони з задоволенням беруть ці матеріали і проводять роботу з дітками вдома. Так що ми не зупиняємося, ми продовжуємо працювати. Розвивальне середовище створено нами власноруч. Такі матеріали, як геоконти Воскобовича, математичні планшети по типу Воскобовича, дерев'яний конструктор такого типу, яким ми повністю поповнили всі кабінети, як групові, так і методичний, якого достатньо для використання дітьми в груповій і індивідуальній роботі. Також ми розробили блоки Д'єнеша, палички Кюїзнера. Вони допомагають для розвитку творчого, креативного мислення наших дошкільників. За допомогою нього вони виростуть справжніми інженерами. Незважаючи на воєнний стан в країні, ми продовжуємо свою роботу. У планах створення STEM-кабінету, напрацювання нових розробок в інших напрямках STEM-освіти – для того, щоб закласти основи для виховання майбутніх інженерів, науковців нашої України.